Дух змагання, адреналін та спортивний азарт переповнюють рятувальників. Це представники частин Державної служби України з надзвичайних ситуацій зі всіх районів Закарпаття змагаються за звання «Кращий пожежний рятувальник області». Захід вже другий рік поспіль проводять на подвір'ї аварійно-рятувального загону спецпризначення в Ужгороді. Я настраюсь. Все, тяжко дається. Адреналін є, ноги, руки не витримують, ще й погода така, що трошки так душно. Саме важкий потерпіли, бо то вже є кінечний етап, вага, дистанція, воно все там враховується. З потерпілим дуже важко. 3 дні, але треба, щоб і в підрозділах трохи, воно по-другому було. Змагання європейське, в підрозділах в Україні трохи не така обстановка, як в Європі. Але змагання класне, подобається. Робота в рятівника завжди важка, бо ніхто не знає, коли що очікувати, в який час, в день, вночі. Ситуації різні. Важко, але справились. Вже більше місяця готувалися до цього. Справляємося. Ми ж рятували навантаження на легені, що дуже важко в апараті ці всі там 2 хвилини, 1.5 продихати. Ну, сама більша нагрузка на легені. Жарко, легені просто-напросто відказують. Індивідуальні та командні. У 2 видах програми за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge змагалися ДСНСники. По 4 рятувальники з кожної частини змагалися в особистому забігу на швидкість. Середній час для орієнтиру – 2 хвилини. Підйом по висувній драбині у вікно 2-го поверху. Далі учасники піднімають на мотузці рукави. Потім спускаються, є там такий пристрій, називається кайзер, і вони за допомогою молота мусять перемістити, скажімо так, ударами вагову стіючку. Після цього вони біжать між фішками, тобто пробігають змійку. Далі вони беруть, бачите, пожежна машина, беруть ствол, влучають ціль. Пробігають через ворота, повертаються, беруть манекен, який важить 80 кілограм, і задом його дотягують до фінішу. Естафета для 16 команд з 15 районів краю та збірної управління ДСНС України у Закарпатській області. Всі учасники отримують грамоти, найкращий пожежний рятувальник, крім звання та медалі. А краща команда, крім кубку, отримає грошові винагороди. За результатами змагань сформують команду, що представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях.